Доброго ранку. На ЮА «Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Рух транспорту на ділянці вулиці від Кам'янецької до Грушевського у Хмельницькому обмежать. Працівники комунального підприємства «Зеленого будівництва» і «Благоустрою міста» обрізають сухе та зламане гілля дерев на вулиці Гагаріна. Про це повідомила директорка комунального підприємства Олена Мельникова. Роботи триватимуть сьогодні з 8 години ранку до 17 вечора. У Чемеровецькій об'єднаній територіальній громаді прокладають водогони. В селі Андріївка процес на завершальній стадії, каже виконуючий обов'язки старости Віктор Добруцький. З його слів, на водогін, де мешкають понад 600 людей, витратять 1,5 мільйона гривень. Віта додає, 1,2 мільйона гривень – гроші обласної програми «Питна вода», а свою частку в прокладання водогону громада внесла в вигляді будівельних робіт. У селі Андріївка Чемеровецької ОТГ тепер є водогін. Його проклали за гроші обласної програми «Питна вода». Коштував він 1,5 мільйона гривень. За умовою співфінансування об'єднана тергромада виконувала будівельні роботи власними силами. Ми проклали вже 8 кілометрів цього центрального водогону, під'єднали 103 домогосподарства. Ну і народ задоволений, тому що є якісна вода. На сьогоднішній день ще 3 кілометри треба проставити центрального водогону. На обіцяні в хаті жительки Андріївки Олени Пухальської тепер теж є вода. Її домогосподарство – одне із 103, які під'єдналися до прокладеного водогону. Купаємося. Стиральну машинку маємо. Коштувало родині Пухальських під'єднання до водогону 3,5 тисячі гривень. За круг, за підведення, ну тільки то, що, і за те, що трактор нам тут копав. Один кубометр води коштуватиме для населення 8-9 гривень. Пухальські тримають корову, кози, свині, гуси, індики, нутрії і вдень використовують не менше 50 літрів води, поки не платять за енергоносії. Це робить місцеве приватне підприємство, яке уклало соціальну угоду. Ми обслуговуємо цей водогін. Це буде так, скажімо, подарунок від нас для села. Це невеликі кошти. На зараз це там декілька тисяч гривень в місяць за електроенергію. Поки що так. Значить, ми зробили наголос про те, що необхідно зареєструвати комунальне підприємство, необхідно поставити лічильники, і це робиться. Але на початкових етапах, да, запуску цього проєкту, ми платимо за всіх, не ділячи водоспоживання нікому. Але в майбутньому водоспоживання має бути розділено між споживачами. Зі слів Олександра Борейка, за гроші підприємства збудували водонапірну вежу за 200 тисяч гривень та в майбутньому обслуговуватимуть її. Нагадаю, в Чемеровецькій ОТГ цього року водогони прокладають у 14 селах. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Три дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі на території обслуговування патрульної поліції. Одна на автодорозі М12-3 Знам'янка. Водій автівки був тверезий, люди в аварії не травмувалися, каже старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. В Хмельницькому в одній із двох пригод люди отримали травми. В обласному центрі впродовж ночі поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв. На службу 102 надійшло 83 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 66 випадків. Четверо дітей народилися в Хмельницькому перинатальному центрі за ніч, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Всі четверо – хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 950 грамів, найменша – 3 кілограми 250 грамів. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося на цьому каналі. До зустрічі!